Під час зустрічі Ігоря Терехова з колективом одного з виробничих підприємств Харкова були підняті нагальні питання сьогодення. Захист неба над містом, витрати міського бюджету, відбудова зруйнованих будинків. Серед інших оцікавило людей і майбутнє Харкова. Як буде відновлюватися та розвиватися місто після війни, мер розповів докладно. У нас є повністю план дій, і ми розробляємо його з провідними економістами Оксфорда, Гарварда, з підтримкою, фінансовою підтримкою німецького уряду. Це величезні кошти. Яке бачення нашого міста? Ну, перш за все, я вже казав, що це 2,5 мільйона мешканців. Студентське місто, основа, базис. Для нас дуже важливо сьогодні зберегти студентство. Крім цього виробництва, ми вже створюємо індустріальні парки. Для нас дуже важливо ще одне, і я над цим дуже працюю, щоб для нас була спеціальний режим оподаткування виробництва. Для нас це важливо. Спілкування продовжилось врученням подяк кращим працівникам підприємства. Я сподіваюся, що мій вклад дозволить приблизити перемогу. Дуже на це сподіваюсь. Допоможе хлопцям витримати це все. Я дуже люблю наше місто. Я тут народилась. Виїхати я не планувала взагалі, як би страшно не було. Несподіваним подарунком став і невеличкий концерт, який зарядив присутніх позитивом та додав бадьорості. Щодо візиту мера на підприємство, то працівники кажуть, задоволені спілкуванням з очільником міста. Зустріч пройшла дуже добре. Все, що хотіла прослухати, я прослухала. Є особисте питання, але я його письмовому вигляді. У мене є дитина-інвалід, спілкуюся, мати одинака. А так усе пройшло добре, я усім задоволена, все було чудово. Зустріч пройшла достатньо продуктивно, підіймались питання найголовніші міста, які турбували харків'ян. І я вважаю, що на більшість питань були аргументовані та чіткі відповіді міського голови Ігоря Терехова. Тому я дуже задоволений цією зустрічю і думаю, що вона принесе дуже багато плодів. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.